Доброго дня. Вітаємо всіх, хто прибув на наше свято. А саме вітаємо вельмишановних гостей, які прибули. Це є канцлер єпархії Торонто і Східної Канади, Українсько-греко-католицької церкви, настоятеля катедри Святого Йосифата, отець Володимир Янишевський. Голова Сфужо, новообрана голова Анна Кісіль. Голова Конгресу українців Канади відділу Торонто Тарас Багрій. Капітан першого рангу України Олександр Орехов. Парамедики Майдану та військово-української російсько-української війни, бійці батальйону Айдар, подружжя Катерина Михайлова та Петро Січко. Катерина – срібна призерка зі стрільби з луку Ігор Нескорених в Торонто 2017 року. Почесні голову Сфужо – Оксана Соколик та Марія Штамбар. Голова Суспільної служби Канади – Божена Іванусів. Голова фундації імені Ольжича Марія Підкович. Дозвольте розпочати нам наше свято. Прошу стати всіх до канадського славлення. Народе, гряде великий час, вибила слушна година, настав слушний час, день нашого воскресення. В цей час український нарід кличе синів своїх до бою за волю України. В цей час нема жертви, яка для нас могла бути завелика. Однодушним рішенням Головна Українська Рада покликала до життя українську бойову управу. Українська бойова управа стає одинокою старшиною організації українських добровольців, яка одержує назву українських січових стрільців. Взиваємо всіх, хто тільки здатний, молодих і старших, інтелігенцію, селян, міщан і робітників, ставати однодушно в лави українських січових стрільців. З оружжям в руці постоїмо за наші права, честь і будучність.
Ой, видно село, широке село під горою. Ой, там їдуть наші січові стрільці до бою. Їде, їде військо крізь широке поле. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ха-ха, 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 ха-ха. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, видиви, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ха-ха, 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 ха-ха. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, видиви, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ой, видно село, широке село під горою. Ой, там їдуть наші січові стрільці до бою. Попереду їдуть старші атамани. Хто охоту має, найде з нами. Ха-ха, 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 ха-ха. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, видиви, ти подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, видиви, ти подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ой, видно село, широке село під горою. Ой, там їдуть наші січові стрільці до бою. А хто піде з нами, буде славу мати. Ми йдем за країну воювати. Ха-ха, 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 ха-ха. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, видиви, ти подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ха-ха, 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 ха-ха. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, видиви, ти подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Нехай же через весь край котиться наш поклик. Нехай пориває до бою всіх і тисячі. Нехай стануть в ряди українських січових стрільців. На цей заклик відповіла Олена Степанівна. Перша в світі українка-офіцер січових стрільців. Вона була бойовим офіцером. Не була професійною медсестрою. Але їй частенько приходилося допомагати раненим стрільцям і перевивати їх рани. Олена Степанівна, псевдо Олена Степанівна, народилася 7 грудня 1892 року в селі Вишнівчик Перемишлянського повіту Львівська область. З 1910 року навчалася у семінарії Українського педагогічного товариства місто Львів, була членкинею організації «Пласт». У 1912 році вступила до Львівського університету на філософський факультет. Студіювала історію та географію. У 1914 році дівчина остаточно вирішила, що її місце в стрілецьких лавах. І хоча жінок туди не приймали, для неї особисто зробили виняток. Згодом зі стрільцями на фронт виїхав жіночий стрілецький відділ медсестер, де за старшою була саме вона –
підхорунжа Олена Степанів. Степанівна в одному з своїх ранніх спогадів писала: «Я була як камінь на наказ батька, на сльози матері, бо йшла сповняти свій обов'язок». Перші бої Олени Степанів були під Комарником на Маківці, під Болеховим. За виявлену мужність під Комарником її нагороджено медаллю за хоробрість. За відвагу на Маківці надано звання хорунжого. Битва під Болеховим перетворилася на справжнє пекло. Дівчина потрапила у полон, одна серед моря чоловіків. Москалі стерегли Степанівну більше, ніж офіцерів мужчин. Бо мужчини йшли на війну з обов'язку, з примусу. А дівчина, яка пішла добровільно проти Росії, мусить бути справжнім її ворогом. Заради Олени пішов у полон Роман Дашкевич. Але їх було відправлено в різні табори для військовополонених. Олену Степанів везли тим етапом, який долав Тарас Шевченко. У Ташкенті вона тяжко захворіла і тільки стараннями німецької сестри Милосердя графині Горн і полковника Пішелі Олену Степанів вдалося вирвати з полону. Під час обміну полоненими в квітні 1917 року Олена Степанів виїхала з Середньої Азії через Петроград, Фінляндію, Швецію та Німеччину до свого стрілецького коша, що стояв тоді біля Стрия. У 1919 році з дипломатичною делегацією Олена через Румунію і Угорщину прибула до Відня, де продовжила своє навчання в університеті, отримала ступінь доктора філософії. Там же вийшла заміж за полковника Української Галицької армії Романа Дашкевича. ХХ століття принесло нам тисячі трагічних та героїчних доль, по яких катком
пройшлися усі негаразди тих літ. Одна з таких доль – це історія нашого подружжя з Романом Дашкевичем. 2 речі є вічні, все інше мина. Перша – любов, а друга – війна. Та шлях війни у крові лежить. Тож серце моє, про любов розкажи. Моє вонічка леготом дише, ен співа соловейку. Пісня кохання до сну колише, твої люлі моє серденько. Ой, люлі, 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 спи, серце моє, спи. До сну колишуть туї, ой, люлі, серце моє. Вечора блакит в тіні сховався, листя шепоче тихенько. Сон тихий мрію душі зілявся, ой, люлі ж моє серденько. Ой, люлі, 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 спи, серце ж моє, спи. До сну колишуть туї, ой, люлі, серце моє. Повернувшись до Львова у 1922 році, Олена Степанів працювала в гімназії сестер Василіан. Але поляки заборонили їй займатися викладанням. Проте насолоджуватись сімейним щастям подружжю залишалось недовго. 1 вересня 1939 року починається Друга світова війна. В ті дні хтось з галичан залишався у Львові, чекаючи на совєтів. Хтось втікав від них на захід, в окуповану німцями Польщу. В Романа Дашкевича вибору не було. Арешт і страта так званого ворога народу було питанням часу і єдиною можливістю зберегти життя була втеча на захід. Проте Олена валіз не пакувала, хоча серце її було важке. Хіба для того вона зі зброєю в руках відстоювала мрію про Україну?
А потім виховувала нові покоління патріотів, щоб тікати від небезпеки. Український патріот має жити і боротися на своїй землі, працювати на користь своєї землі. Такими були принципи цієї галицької Жанни д'Арк. І розриваючись між любов'ю та переконаннями, вона обрала останнє. Дашкевич не засуджував її. І лише пообіцяв не від'їжджати далеко від кордонів Радянського Союзу. І при першій нагоді повернутися до Львова. Обіцянку свою чоловік виконав. І коли в 1941 році совєти залишили Львів, подружжя знову було разом. Але у 1943 році Червона армія починає новий наступ. І знову Дашкевич змушений тікати. І знову Олена, дівчина-воїн, залишається такою ж принциповою. Прощаючись, обоє розуміли, що навряд чи зустрінуться ще раз. Роман Дашкевич оселився в австрійському містечку Куфштайн. Він знав про арешт дружини і сина у 1949 році, про 7 років концтаборів, про хворобу Степанівни та її смерть у 1963 році. Шлях, який ми з Романом Дашкевичем собі обрали, шлях боротьби, шлях служіння своєму народу та своїй мрії про свободу України. Ціна, яку сплатили ми за вірність своїм переконанням, була високою. Провести півжиття в розлуці з тим, кого любиш.
тужився мила за тобою. Струги обернувся мимохідь, в'явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Прав'явися на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби трина, йде зима без кидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Що надідуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, скрипку зроблять із його журби. Славы не заплаты, заплаты.
Олена Мостович. Єдиною жінкою, удостоєною Золотого Хреста заслуги, стала Олена Мостович, ця вдоверба, яка виконувала обов'язки керівника Українського Червоного Хреста на Волині, Поліссі в період з 1943 по 1945 роки і стала головним організатором Українського Червоного Хреста для тилу УПА «Північ». Народилася Олена Мостович у 1915 році у місті Березни, за найновішими даними Млинівського району Рівненської області, у сім'ї священника Української автокефальної православної церкви отця Григорія та Марії Мостовичів. Освіта середня, закінчила гімназію. Активний діяч громадського життя, член організації українських націоналістів із 1930-х років. У роки першої більшовицької окупації перебувала на еміграції в Холмі, де активно допомагала братові Миколі Мостовичу у розбудові організаційної сітки та вишколі гімназійної молоді. Після початку німецько-радянської війни повернулась на Волинь та влітку 41-го року працювала в Рівненському осередку жіночої служби України. Від 1942 року була провідницею жіночої сітки ОУН Краєвого проводу та ОУН північно-західних українських земель. А в період 43-45 років виконувала обов'язки керівника Українського Червоного Хреста на Волині та Поліссі. У тих роках великого зриву і запеклої боротьби вона, як член проводу ОУН північно-західних українських земель, була головним організатором Українського Червоного Хреста для запілля УПА «Північ». У підпіллі, відома під псевдонімами Верба та Круча, загинула 12 лютого 45-го року у Криївці на присілку Адамків біля містечка Оржів Рівненського району Рівненської області. 8 жовтня 1945 року, згідно з постановою Української головної визвольної ради, була відзначена посмертно як одна з перших і єдина жінка серед 31 відзначених Золотим Хрестом заслуги. В період ювілейних святкувань 10-річчя УПА у 1952 році її відзначено Срібним Хрестом заслуги УПА. Тиху хатину.
білі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усі хлопців молоді, така доля нас чекає. Хлопців молодих, Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, Україно, моя нене, твоя доля вже така, виганяємо скайска. Загинула Медуна, лікар Марія Рябчук, яка в часі 1944-45 років була медшефом УПА «Північ». Українська головна Верховна Рада у 1945 році відзначила Медуну срібним хрестом заслуг, а в 1952 – ще одним срібним хрестом заслуг. Батьків Олени депортовано у Сибір. Там її батько, отець Мостович, загинув. Брати Олени проживали в Америці, але нічого не знали про діяльність сестри. Родина й по сьогодні не відважилася прийняти нагороди, срібні хрести заслуги, якими була нагороджена Олена. Великим досягненням було відновлення Українського Червоного Хреста на базі жіночої мережі ООН, який відповідав за медичну службу в УПА. Це аптеки, лікарні, медперсонал. Це було величезне досягнення, а також відповідальність. Український Червоний Хрест відповідав також за пошиття і доставку білизни та одягу. Першою головою відродженого Українського Червоного Хреста була Олена Мостович, псевдо її Берна, референт жіночої сітки ОУН північно-західних українських земель. Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть. Хай обійме стан дівочі, чорний дим от пожарища.
нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, я напої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще вчора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, я набої подавала. В темні ночі нам не спати із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не підем з того бою, ми не станем на коліна. Стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, чи пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не чи пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Армії УПА було багато героїчних медсестер. Про одну з них згадаємо сьогодні. Повстанська медсестра берегла свою таємницю більш як півстоліття. Лише тепер племінникам, яким дісталися у спадок її спогади, дозволили оприлюднити окремі сторінки незвичайної долі волинянки. Надія Жолинська – неординарна обдарована особистість, яка за польської влади активно відстоювала права українців на рідну мову та культуру, брала участь у гуртках художньої самодіяльності при просвіті, а під час німецької окупації рятувала поранених повстанців, працюючи медсестрою в шпиталі біля села Котуш-Камінь Каширського району, своєї рідної волинської столиці УПА. Після закінчення Другої світової війни мужній дівчині дивом вдалося уникнути репресій. Про повстанську сторінку її життя так ніхто і не дізнався би, якби вона не залишила свої спогади племінникам.
Надійка зростала в селянській родині. Змалечку вона не цуралася навіть найтяжчої роботи. Німецька окупація не завадила Надії закінчити торговельний технікум. А ще одну професію – медсестри – здобула підпільно. Дівчата моїх років ходили на вишколи, де вчили анатомію. Це було нелегко. Я також ходила. І все йшло на диво добре. Фронт наближався. Організувалась УПА – Українська повстанська армія. Багато молоді йшло до неї. Одного разу я почула, як старша сестра Марія говорила мамі, що мене мають забрати в УПА, бо добре знаю анатомію. Там треба працювати медсестрою. Через деякий час мене сповістили, що маю йти в сусіднє село. Тут зібрався цілий обоз, із якими відправилися до лісу на хутір, де розташувався медичний пункт. Тут лікували ранених стрільців, кожен із яких мав своє псевдо. Їх було чоловік 12, молоді хлопці. Ранених було багато. Якось повстанці напали на місто Камінь-Каширський, де був німецький шпиталь. Там забрали постіль, ліки, білизну, а також двох лікарів і медсестру. Дівчина гарно грала на гітарі та співала пісню. Шумить, куди дібровонька? Плаче, тужить дівчинонька. Плаче, тужить, ще й ридає, на шлях битий поглядає. Битим шляхом козаки йдуть, вороного коня ведуть. Пісня припала мені до душі, я теж співала, а сльози лились мені. Ой, упали сніги білі на Поділлі, ой, йшов у бій кривавий стрілець смілий. Як йшов у шелівчині синю чичку, пропав камінь в річку. Попереду кулі грають, виграваю, а позаду вже стрільцеві гріб копаю. Сніжок ниви покриває, Боже сильний, вітерець спів співає над могилою. Цвіли сади білі на Поділлі, повертають із походу хлопці смілі. Виглядає дівчинонька день і нічку. Ой, нема, пропав мій милий камінь в річку.
Ой, зацвіли сади білі на Поділлі. Не вернувся із походу стрілець смілий. Як ішов, лишив дівчині синю чічку, та й пішов, пропав до нині камінь в річку. Як ішов, лишив дівчині синю чічку, та й пропав, пропав до нині камінь в річку. Одного разу ми переїхали в село Котуш, де в школі розташувалася наша медчастина. Сюди везли ранених повстанців і цивільних. Я була хірургічною медсестрою, не боялася операцій. Я швидко запам'ятовувала назви ліків, мазей. Я дуже нудьгувала за домом, сім'єю, з якої пішла, не попрощавшись. Мене щось мучило, не давало спокою. Нас спаса в 1943 році я втратила не тільки спокій, а й рівновагу. Перестала їсти, спати. Через тиждень я дізналася, що саме на Спаса вбили мого дуже близького друга Міхала. Я дуже переживала. Здавалося, втрачу частину себе. Мені здавалося, що навіть сонце не так світить, як раніше. Тут було дуже багато хлопців. Але я навіть жодного разу не подумала про те, щоб знайти іншого друга. Мені було сумно. Жаль ранених, які мучилися від болю. Деякі важко помирали. Мою серцем
на воєнний час вродлива, розумна дівчина не раз привертала увагу хлопців. Залицявся до неї навіть один із працівників НКВС. Він шукав докази її причетності до українських повстанців. Проте родина та односельчани надійно берегли таємницю. Надія вчителювала у рідному селі. Водночас заочно закінчила Володимир-Волинське педагогічне училище. У 1960-му вона вдруге вийшла заміж і виїхала до чоловіка в Ригу. Але щороку провідувала малу батьківщину разом з чоловіком або донькою. Жолинська хотіла написати роман про свою велику авторитетну сім'ю, щоб на тлі родинних подій відобразити хроніку воєнних часів на Волині. Однак хвороба перешкодила здійснити ці наміри. Записи, де зафіксувала враження від побаченого і пережитого в шпиталі загону УПА, вірші, які писала, тексти пісень, що їх тоді співала молодь, передала племінникам. Померла повстанська медсестра в Ризі 21 вересня 2007 року, в день Різдва Пресвятої Богородиці, на храмове свято в Мизовому, яке любила до останнього подиху. Там поки лісом, лісом темним гає, там повстанці тихо йдуть, і на руках із поля бою товариша несуть. І на руках із поля бою товариша несуть. І знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман, скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман. А як вони вийшли, вийшли на поляну, сказав отаман, сотня, встань. Сказав отаман, сотня, струнко, і на могилу глянь. І знову хмари потемніли, а з моря йде. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман, скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман. Спи, наш друже вірний, спи, наш друже бравий, відважний, друже молодий. Тебе сьогодні поховаєм, а завтра підем в бій. Тебе сьогодні поховаєм, а завтра підем в бій. І знову хмари потемніли, а з моря йде.
скажи, скажи, чого задумався, скажи, на що там мам. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, на що там мам. На жаль, ми втратили 35 військових медиків, які до кінця виконали свій обов'язок, рятуючи життя своїм бойовим побратимам. Вічна пам'ять медикам, які до кінця виконали свій обов'язок і полягли за батьківщину. Медичних систем, фельдшерів, санінструкторів щодня, щохвилини рятували і продовжують рятувати поранених бійців в зоні АТО. Під шквальним вогнем ворога, ризикуючи власним здоров'ям та життям, самовіддано та відповідально виконують свій професійний обов'язок. Коли Кутейнікови залишали українські підрозділи, медики виходили останніми. Перебувати там було вже вкрай небезпечно. Будь-якої миті можна було потрапити до полону. Старша медична сестра Тетяна Іваненко та її напарниця тільки сіли до автівки, як хтось стукнув по дверцятах та крикнув: «Дівчата, допоможіть, врятуйте, будь ласка!» Це був медик з бригади, яка дислокувалася поруч. Вийти з машини означало наразитися на смертельну небезпеку, але вони не вагалися. Лише перезирнувшись, взяли гранати, бо вирішили, для них полону не буде, і побігли до пораненого. Тетяна на секунду заціпеніла.
переламані руки та ноги, тіло повністю прошите уламками. Та вже за мить медсестри взялися за неймовірне. Порятунок людини, в якої вже немає ані пульсу, ані тиску. Реальність перейшла в іншу площину, і лише далеким відлунням доносився чийсь крик. «Федю, Федю, живи!» Над ними свистіли кулі. Почалися обстріли. Та жінки цього не помічали. Вони рятували життя хлопцеві і понад усе хотіли, щоб він жив. І доля змилосердилася. Його вдало транспортували до Одеського військового шпиталю, в якому служила і Тетяна. Повернувшись із зони АТО, вона випадково побачила врятованого. Жінка стояла над бійцем, з її очей лилися сльози, а він навіть не зрозумів, що це вона, його ангел-рятівник. Тетяна – непересічна особистість, надзвичайна людина, дружбу з якою багато хто цінує. А батьків врятованих бійців знають, якби не вона, їхні діти не вижили. Так одного разу, побачивши її фото в інтернеті, мати 25-річного Андрія написала: «Вона також врятувала і мого сина у 2014 році». Прочитавши це, Тетяна не змогла стримати сліз. Почуттів, що переповнюють серце, коли читаєш такі, як ти, жодними словами не передати. Це була вже її третя ротація. Військові медики знали, що невдовзі доведеться працювати до повного виснаження. Та вони не думали про наслідки для самих себе, а лише про тих, кому доведеться собою затуляти рідну землю від ворога. Тож, коли командувач 8-го армійського корпусу вишикував особовий склад, до якого була придана і група військових медиків з Одеси, сказав, хто не хоче, може не їхати на передову. Зробіть крок уперед. Нікого туди проти волі не відправлятиму. Тетяна Іваненко зі своєю командою залишилася стояти в строю. Вони вже тоді вирішили. Разом приїхали, тож повертатимемося тільки разом. Дивлюся у ніч, а тиша така, яка німотою може злякати. Захмарене небо і всі зорі в снах, а як же на сході тобі там, солдате? Тобі тиша в диво і пітьма у огнях, вже й дощ накрапає вітер північний. Тобі побажаю щасливих яснів, а тим, хто не з нами, пам'яті вічної.
У першу ніч на передовій війна дала про себе знати спалахами залпів у небі та безперервною канонадою. Тільки під ранок страх почав розсіюватися. Неподалік виднілося якесь село, а блакитне небо вже не розсікали снаряди. Та й зраділи, коли побачили Федора. Відразу хазяйновитим поглядом обвів галявину і визначив, де стоятиме автоперев'язочна і де розміщуватимуться медики. Всі взялися до роботи. Жінки ні в чому не поступалися чоловікам, що сили копали окопи, пиляли дерева, допомагали будувати бліндажі. Було тяжко, але стиснувши зуби, ми робили все, бо відчули, від цього залежать наші життя. Першими пораненими були ті воїни, які виходили на бойові завдання до кордону з Російською Федерацією та несли службу на блокпостах. Тетяна каже, що паніки не було. Просто мобілізувались і виконували свою роботу. Тоді вона не знала, що всі жахіття війни ще попереду. 21 серпня 2014 року запам'яталось їй на все життя. О 4-й ранку базовий табір, в якому було близько тисячі осіб. Ворог обстріляв з ураганів. Коли вщухла стрілянина і можна було вийти з укриття, медики кинулися на допомогу. Від побаченого можна було знепритомніти. Навкруги розпечена земля, всіяна тілами вбитих та поранених. Спочатку рятували тяжко поранених, зупиняли кровотечу і стабілізували стан бійців, щоб можна було їх переправити до лікарні. Спрацьовували холодний, тверезий розум і шалена відповідальність за кожного. Тетяна не здавалась навіть тоді, коли доля вже зробила свій страшний вибір. Так до останнього боролася за життя одного з бійців, хоча розуміла, що з такими пораненнями йому не вижити. Він був перший, хто помер у мене на руках. Я його тримаю, а у нього немає півголови. Навіть досі не можу сказати, що тоді відчувала. Того жахливого дня старшому сержанту медичної служби Тетяні Іваненко вдалося вижити. Серед вибухів боєприпасів, під кулями, що свистіли над головою, вона відбулася травмою коліна. Щоправда, серйозною. Тетяна з своєю командою залишила місце обстрілу останнє. До українських лікарів привозили тяжко поранених з Сабурмагу. У гранітному містив себе тулітній майданчик. Тож перед відправкою медсестри і лікарі мали стабілізувати стан людей, щоб доправити їх у лікарні та у госпіталь. Одного разу рацією пролунало: «Веземо тяжко поранених з Савур-могил!» Дві медсестри кинулися їх рятувати. Тетяна почала надавати допомогу бійцю на ношах, у якого були ушкоджені рука і нога. А Олена побігла до машини і звідти крикнула подрузі: «Тетяна, іди швидко сюди!» Від побаченого Тетяна зацепеніла. Її давній друг, полковник Петро Потєхін, який ще кілька днів тому обіцяв зайти в гості, лежав із перебитими ногами, ушкодженими рукою, грудною кліткою та головою, не впізнаючи нікого. Тетяна робила все, що було в її силах. А щойно гвинтокрили з пораненими піднявся в небо, вона схопила телефон і промовила: «Хлопці, зараз до вас у мобільний шпиталь привезуть полковника у критичному стані. Врятуйте його, благаю!» На війні все інакше. Загострюється почуття відповідальності. Починаєш цінувати те, на що можеш не звернути увагу в мирному житті. А особливо там цінується дружба.
Тетяна дбала про кожного бійця. Вона з Оленою Гончаровою знаходила для хлопців слова підтримки та допомагала, чим тільки могла. Тетяна щиро пишається своїми досягненнями. Вона каже: врятувавши життя іншому, починаєш розуміти, ти зробив щось неймовірне, надможливе. Багато бійців завдячують Тетяні Іваненко порятунком і пишуть у соцмережах: дякую тобі, дякую за моє врятоване життя. В книзі пам'яті полеглих за Україну 54 герої, ангели війни, які віддали життя заради життя інших. Вічна всім пам'ять та слава. Без медсестер неможлива робота будь-якого медичного закладу.
а на війні вони часто заміняють лікарів. Забір крові, крапельниці, ін'єкції, призначення. І так цілий день, не присідаючи. Їхня робота ніби непомітна, але без них не можна функціонувати жодна лікарня. У медсестер є свої забобони. Коли ходимо на чергування, то не бажаємо одна одній хорошого чергування, адже тоді воно буде дуже неспокійним. Їх основне завдання – вивести пораненого з поля бою, дорогою надати допомогу і доправити у лікарню. І коли це не вдається, Катя не знаходить собі місця. Найтяжче, коли ти приїжджаєш зранку на позиції, спілкуєшся з ними, всі живі, здорові, раді побачити, а потім поступає виклик, і ти вже везеш їх неживих або важко поранених. Thank you.
Не всім медикам пощастило повернутися додому живими. На Світлодарській дузі бойовики поцілили у швидку. Загинули медик та військовий. Нею виявилася 45-річна молодший сержант 1-ї роти 54-ї бригади Наталія Хоружа. У неї залишилася донька. Ціною власного життя вона врятувала 3 чоловіків на Світлодарській дузі і загинула від снаряду російських окупантів. Жінка, що загинула в бойових умовах, в бою. Отака вона українська національно-визвольна війна, де на рівні з чоловіками воюють справжні амазонки. Ця гарна блондинка, санітар-інструктор Наталя, яка загинула 2 лютого 2017 року, виконуючи свій лікарський обов'язок. Запам'ятайте її такою. Бо тут ще багато жінок, медиків, телефоністок, просто бійців. Вони не бояться тут. Коли повідомили, що вона загинула, то хлопці з бригади плакали, не стримуючи сліз. Деякі з них плакали вперше за всю війну. Плакали як здорові, так і ті, біля котрих вона проводила багато часу, коли вони були поранені. Наталя була медиком від Бога. Рятувати людей було її кредом життя, навіть ціною свого власного. На допомогу людям приходила при першому виклику, чи то вдень, чи вночі. Сім'я для неї була всім, а обов'язок перед совістю був на першому місці. Вона залишиться вічним прикладом мужності великої жінки, що в скрутну хвилину не залишила в біді поранених бійців. На війну жінка пішла за покликанням серця. Добровільно попросилася саме санінструктором роти, щоб постійно знаходитись там, де найбільше потрібна її допомога. Була одночасно і за матір, і за психологом. По дорозі їхала автівка з Червоним Хрестом. І побачив її руський, совєтський Іван. Хлопці знайдуть тебе, Іван. Ножем на твоєму серці виріжуть ім'я одної жінки, медика, яка не тримала в руках автомат, а лише тримала руки поранених солдат, щоб хоч трохи полегшити їх біль. Ми й онукам накажемо, про це не забудь. Якщо самі поляжемо, наступні прийдуть. Станемо сміло до бою за землю свою. Ми не випустимо зброї ні тут, ні в раю. Зарікаюсь назавжди, на віки віків не прощати неправди. Хай лютих вовків забирає нечиста, хай в пеклі горять кізяки-терористи і вся ваша рать. Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва, надійна віза, щоб ви повертались додому. Дівчата збирають сили і вже не рахують зморшки. Поспішно туди, де накрило, шепочуть терпи ще трошки. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набор. Безсонні розбурхані ночі, слабкі стискає в лещатах, печуть заплакані очі. Дівчата рівняють спину з думками про тих, кому важко. Ворог таких не спинить.
зрізають коси, туго шнурують берці. Їм щастя приснилось, здалося. Кровить забинтоване серце. Дівчата збирають сили і вже не рахують зморшки. Постійно туди, де накрило, шепочуть: терпи, ще трошки. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Щира подяка всім медикам, які і сьогодні на бойовому посту, на лінії і фронту, в медсанбатах, військових шпиталях і інших лікувально-профілактичних закладах. Дякуємо вам за порятовані життя бійців, за вашу працю. Нехай вас береже Бог! Тоді я, що вона справжній смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати. Проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайте цю війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її. Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя віддав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу. Це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи. Його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати. Проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайте цю війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати. Проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти. Я
прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Тендера, бойовий сотник УПА, який командував наскоком убивців на Хруб'єшів разом з польським підпіллям. Це одинокий, живий, бойовий сотник УПА. Привітаємо його з 94-м днем народження. Бачите, недавно в мене працювала фільмова кіностудія з Києва, і ми знімали фільм якраз про цей наступ на Хруб'єшів. Так що фільм готовий, що розказано, незадовго буде прем'єра, так і затвердження. Тут в залі є присутня Катерина Михайлова, яка була на Майдані, рятувала хлопців на Майдані разом з своїм чоловіком Петром Січком. Пізніше воювала в Айдарі, рятувала бійців Айдару на передовій. Вона має мала безпосереднє відношення до поранених хлопців. Вона також тримала на своїх руках хлопців, які стікали кров'ю, які мали поранення страшні голови і рук, ніг. Також, можливо, перші рази боялася тої крові дивитись навіть на неї, але вона відбула цю місію, і вона є серед нас. Вітаємо! Катерина, прошу піднятись на сцену. Катерина... Катерина разом з чоловіком були поранені, мали контузію. Зараз вони є ветерани. І після того, як вони відслужили своє, Катерина прийняла участь в іграх нескорених. Вона була єдиною дівчиною на іграх нескорених в Торонто в 2017 року і завоювала срібну медаль. Також Катерина була нагороджена декількома медалями і відзнаками, в тому числі орден Святої Ольги 3-го ступеня.
просимо вручити квіти за відвагу, за те, що Катерина серед нас, за те, що вона прийшла це пекло, і подякувати їй, низько вклонитися від нас всіх за це, що їй треба було пережити. Може, Катю, хочеш сказати пару слів? Я хочу подякувати за такий захід. Це дуже чудово, що ви тут, знаходячись далеко від України, все одно пам'ятаєте про пам'ятаєте історію і пильнуєте, що зараз відбувається в Україні. Хочу просто сказати слова подяки. Дуже дякую. І зараз я хочу подякувати чудовим акторам театру «Заграва» за цей чудовий монтаж під керівництвом директора пана Йосипа Терлецького. Ми вам щиро дякуємо. Ви, як завжди, на висоті. Прошу вийти на сцену. Ми вам дякуємо, і ці квіти для вас. Ще хочу подякувати імпрезовому комітету «Українок Канади», а саме Христі Цурковській, Цвінка Габа, Анна Гераси, Ірина Глива, Божена Іванусів, Катерина Литвинюк, Марія Судак і Христя Татарська. Дякуємо за невтомну працю. Особливо я би хотіла подякувати, ми би всі хотіли подякувати Христі Цурковській. Прошу, пані Христю, підійдіть до нас на сцену. Пані Христя, як завжди, за всіх переживала, всім віддзвонювала, завжди приходила на всі зібрання і дуже старається, щоб все пройшло добре. Так що ці квіти також для вас, пані Христю. Також ми дізналися, що в нашому залі є наша багатолітня членка Анна Борій. Вона багато років була в комітеті українок. Тримайте її. І зробила дуже багато, щоб цей комітет існував, і щоб всі свята героїв, вона справжня героїня також, щоб всі свята героїнь проходили гарно, і щоб якнайбільше людей приходило. Дякую вам, пані. Оголошення від пані Анни Кісіль. 24 березня в неділю о 3-й годині пополудню в приміщенні бенкетного залу «Княжий двір» ресторану «Золотий лев» відбудеться ювілейний бенкет з нагоди 70-річчя «Схужо». За квитками звертатись до ресторану «Золотий лев» або до Галини Винник з кредитівки «Будучність».